rezydencja Dizor. Bardzo mi przykro, ale nie ma mnie w domu. Jeżeli państwo ma do mnie jakąś taką ważną informację, to proszę ją nagrać na telefon. Haha, kuku. Ano, перестань bawitis. Я знаю, ти дома. Так, слухай сюди. У нас сьогодні серйозне замовлення. Для яблучного заводу потрібно розробити логотип. Платять штуку євро. Тільки є одне но. Роботу потрібно здати до 6-ї години. Ану, бігом на роботу! Нині нельотна погода, коротше тану його на. Я ліпше лишаюся вдома, не йду взагалі нікуди. Нікому нічого не скажу, придуруся, що захворів. І буду собі в інтернеті дивитись на голих бабів. Я люблю собі час від часу робити такий вихідний. Признайтеся, всі таке роблять, а той, хто не робить, дурний. Нині нельотна погода сказала мені, щоб я літав собі голий по хаті, показував дулі з вікна. На мене багато хто скаже, що я тіпа збоку смішний. А той, хто багато говорить, по-моєму трохи дурний. Run, bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Run, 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 bam, bam, bam. Я люблю собі час від часу робити такий вихідний. Признайтеся, всі таке роблять, а той, хто не робить, дурний. Знаю, ти дома. Так, слухай сюди. У нас сьогодні серйозне замовлення. Для яблучного заводу потрібно розробити... Яблучний завод? Логотип? Штука євро? До 6-ї години? Гениально!